Я таки вмовив Андрія Шарпа забрати заяву з поліції і вкотре уникну відповідальності за стрільбу в межах офісу по людям. І тому ми можемо зняти ще одну гостру кашу. Можливо, навіть не останню. Тема сьогоднішньої гострої каші буде озвучена після того, як ми розберемося з пеньком ганьби. Давай. Цього разу буде рандомайзер. Цікаво, чому на коробці отам наклейка, як воно ріже? Що, хтось тестує ці ножі? Вон з іншого боку. Ось. Як воно ріже? Так. При тому чомусь 4. Так. Невже пан Вербенко цими ножами щось різав? Нафіга я це розкрив? Я не знаю. Просто хотілося вкотре переконатися, що там дуже багато різного мотлуху. Знаєш, мені іноді аж приємно, що люди нам щось надсилають. Давай цю штуку. Давай. О Боже. О Боже. О Боже, десь я таке вже чув. Давай мені цей папірець. Лист від нашого глядача. Фірменне пакування у малярний скотч. Можна читати в ефірі, написала людина. Дякую. Доброго дня. Вирішив вислати свого ножа для вашого пенька ганьби. Мав таких 2 ножі, і навіть піхви пошив. Один на щось кинув, а інший почав юзати, але він дуже кородував, мабуть. По-перше, ржавіє від повітря. По-друге, дуже гарна в'язкість, тобто гнеться навіть від чогось, від легкого, мабуть. Товщина обуху, мабуть, щоб свиню різати, але навряд чи він зможе. Коротше, перший у мене щось почорнів і зігнувся. Прикольно. А інший просто займає місце. Мабуть, у вас на пеньку йому буде краще. То й посміємося трохи. Я його купив з рук за копійки. Сказали, зеківська робота. Ну таке. 3 смайлика. З повагою, Віталій. Так, і що тут у нас? Вау. Зеківська робота, диви яка. Пам'ятаєш цю сцену з фільму «Термінатор», це, здається, в другій частині, там, де він там ножиком собі відрізав оту руку, щоб дістати. Ну, можна щось подібне пробувати, але нічого не вийде. Ну, по обуху як Екстрема Раціо. Так, схоже на якийсь кастомний Екстрема Раціо. Це прямо ця перша їхня модель Доберман, з якої вони на виставку Їва тоді поїхали і отримали перші контракти. Але це такий Доберман, знаєш, намальований лівою рукою десь в виправній колонії, я не знаю. З відкривалкою. Ну, подвійний кровосток. Відчувається цей почерк зеківський. Відкривачка для пива. Тобто, ну от є певний шарм. Дивна геометрія, дивний ніж. Ну от, мені здається, правильна людина зрозуміла, для чого це існує пеньок ганьби, які ножі туди мають бути відправлені. Ну, про гартування цей ніж, мабуть, не чув, якщо він при такій товщині обуха погнувся у людини і поржавів. Тобто високовуглецева, негартована сира сталь. То дрянь там якась 100%. Вона і ржавіє, і вона собі поєднує такі якості, як ржавучість, але при цьому нерізучість. Тобто, така вуглецева сталь, яка нічого не ріже, як сира нержавійка. На заклепках. Там, в принципі, немає ріжучої крайки. Тобто спуск в нуль без загострення. Якось так. Спуск в нуль без загострення. Ще ці больстера, закльопочки, дивися, тут ще й полірували навіть. Нічого собі. Такий... Ну, я не здивуюся, якщо зробили реально десь якісь тюречки. Ось таке. Упорчик під палець, дивися, прямо щоб так. Ну, такий. У нас таких не було, до речі, ще. Такого відвертого Зекпрому. Зекпром. І собі. Прям... Екстрема Раціо з колонії. Екстрема Раціо з колонії. Чудова характеристика. Ну давай, друже. Тут тобі місць. Хоч би не погнувся від цього. Ну і там чудово приживеться. Так. Але не слухайте різні байки про те, що там є якісь міфічні зеки, які знають, як правильно робити ножі, з якихось тепловозних клапанів. З моєї точки зору, з мого досвіду, абсолютно всі ножі з такою байкою, що це якийсь зекпром, що це якісь круті зеки, там робили все це такий непотріб. Така дрянь, яка абсолютно заслуговує
жодної уваги. Ну, з боку Кустарщина. Кустарщина, якою вона може бути, крім такої. Відсутність ергономіки, відсутність геометрії, яка здатна щось різати, і поєднання таких от характеристик, які ми взагалі-то не хотіли бачити на своєму ножі. Якщо він вже іржавий, якщо там має бути якась вуглецівка, він має натомість давати вам якийсь класний, агресивний, тривалий різ. А не просто іржавіти і нічого не різати, бути м'яким, як пластилін, і від повітря, як написав нам Добродій, іржавіти. Ні, уникайте такого. Як Селгеласер казав, міцність, ріжуча крайка і нержавіючі властивості. Приберіть щось одне, і два інших має залишитися. Так. А тут прибрали всі три. Нічого не залишилося. Він просто народився без них, розумієш. Окей, що ж, ми показали вам важкезний, незручний, нерізучий ніж для того, щоб після нього показати 10 легеньких, але різучих ножів на літо. В принципі, спека нас і спонукала цю гостру кашу записувати, тому що ця тема давно напрошувалася, ніяк ми не могли її реалізувати. Тобто ніж на літо. На літо ніж. Так. В чому взагалі от суть питання? Що будь-який інший DC-ніж не може бути ножем на літо? Якщо ви ходите там восени, взимку, там, весною з якимось ножем, що вам заважає цей самий ніж тягати і влітку? Але є певні моменти, пов'язані з тим, що далеко не кожен повнорозмірний DC-шний ніж, який чудово себе зарекомендував при носінні в штанах, може так само комфортно перебувати в шортах, наприклад. Літку. Ну, ми до першого критерію – це вага. Ага. Апелюємо відразу, тому що у вас там шортики, спіднички, штанці-урбанці легенькі. От, і якби хотілося, щоб вага ножа з вас ці штанці не знімала. З вас штанці мають знімати тільки ваш сексуальний партнер або партнерка, а не ваш EDC-шний ніж. А не раджа друга. Не раджа друга. Хоча, я знаю мінімум одну людину з наших глядачів. Але не будемо. Загалом, для чого ми взагалі носимо з собою ніж? Неважливо, влітку чи взимку, там, в холодну чи в теплу пору року, ніж носиться нами для того, щоб спрощувати наше життя, виконувати побутові задачі, які важко зробити зубами чи руками. Якщо вже мова йде про комфорт, то можна задуматись про те, який ніж ми з собою беремо в тій чи іншій історії. Особисто я помітив, що мої улюблені DC-ножі, всі ці безліч колстілів, там ZTH 350, яка от раптово стала однією з улюблених, там Бокер Соло, Бокер Гітана, вони, в принципі, класно юзаються на кожен день, але коли йде мова про якісь шорти, про якусь футболочку, це не сильно зручно. По-перше, маса, більше 100 грамів, по-друге, туга кліпса в поєднанні з жорсткою такою насічкою G10 або того самого Грайвері колстілівського робить незручним одягання цього ножа на кишені. До того ж, кількість кишень всього 2, наприклад, на шортах. І ну так, часто літні шорти, тільки 2 передні кишені. Тобі потрібно обирати. І ще й з м'якої тканини, яка провисає під вагою ножа. Так. Не всі шорти мають можливість де поясний ремінь вчепити. І всі ці моменти спонукають нас до того, щоб переглянути EDC-ніж. Банально, щоб це було зручно, щоб ти не мучився з цим ножем, щоб ти не придумував якісь хитрі методи його там носіння. Можна, звісно, за пояс його туди кудись ховати там під футболочку. Ну, це, до речі, ще до одної такої характеристики підводить. Це бажано все-таки, щоб ніж був плоский. Якраз от на літо, тому що, щоб в залежності від настрою ви могли і спереду, і ззаду присунути в кишеню. Десь там можна вже цитатник на Кашевара, знаєш, прописувати. Андрій Шарп, щоб ви могли і спереду, і ззаду присунути. В залежності від настрою. В залежності від настрою. Настрій зараз різний. Які ти критерії цим літнім ножам взагалі Крім ваги і пласкості, так? Ну, нержавіючі властивості. Ми вже пересказано у нас було стійкість, скажімо так, до корозії. Пересказано було про піт, про, так би мовити, мікроклімат ваших кишень влітку. Так. Тому що ми пітніємо, висока температура, відповідно, це дуже впливає на те, поіржавіє ваш ніж чи ні, закордує чи не закордує. Бажано, щоб це сталюка була. Звісно, супернержавійок не так багато, не всі їх люблять і так далі. Бажано, щоб хоч якась була нержавіючі властивості і не тільки клинка, насправді. І знаєш, я коли готувався до сьогоднішнього нашого подкасту, я згадав період, коли я носив на кишені достатньо довго ендуро. І я згадав таку штуку, що саме влітку у мене сильно забруднювалися накладки. Оця характерна агресивна насічка
От чудово, дай я покажу. Оця характерна глибока агресивна насічка, вона, ну, мабуть, від поту, від оцього, у тебе руки пітні, ця мікроклімат цей, багато пилу, вона забивалася. Так, без проблем, ти прийшов, вдома помив. Через кілька днів те саме, ти помив. Потім береш уже щітку, тому що там якісь чорненькі такі накопичуються штуки, які просто не змиєш. Це можна мити, але тебе це задовбує просто, розумієш? І я такий подумав, так це реально критерії, знаєш, не брати ніж з накладками, які... забиватися брудом. Так. Ну, це не гігієнічно. От, наприклад, навіть ти помив руки, хочеш щось поїсти, береш цей ніж, а він вже брудний, повністю там все забито цим брудом. Ти береш чистими руками цю руків'я, щоб нарізати там якийсь бутерброд, потім береш його цими руками. Це, мабуть, не сильно добре. Тобто хочеться все-таки якогось комфорту, але цупкості, але от не отакої типу спайдерківської насічки. І інша сторона – це металеві накладки. Оце я, реально, от зима і літо – це ті сезони, де я не люблю ці накладки. Перше, якщо ви носите на кишені, проблеми немає. Якщо ви десь на пікніку поклали ніж, а потім берете, він наче розпечений. Мені ця штука не подобається, і час від часу я з цим стикаюся, і кожен раз такий, фігово, коли в тебе металеві плашки там, чи накладки бувають. Ну і утримання в мокрих, спітнілих руках – це теж такий момент стосовно суцільно-металевих руків'їв, якщо вони гладенькі, там немає ніяких насічок. Ще один момент пов'язаний з брудом. Це вже якби не першочергові характеристики, але бажано, як на мене. Це простий замок і бажано, щоб це були шайби, щоб поменше бруду знов-таки не налипало на ці вузли і було легше їх почистити. Якщо все це перелічити, дуже важко насправді знайти ніж по всім тим критеріям, які я перерахував. Десь будуть все-таки компроміси. Перелік є оцих характеристик, і десь вони будуть не співпадати. У мене з моїх 5 ножів всі компромісні. Один наближається до ідеалу, але не на 100%, на 95%. Як все по-різному відбулося. Цю тему я запропонував взагалі, якось вона вроді всім сподобалась. Ні, так супер. Це добре, що по-різному. Ми не знаємо, хто які ножі обрав. Андрій обрав 5 ножів, які йому найбільше імпонують для цієї теми. Я обрав свої 5 ножів. І я це зробив досить швидко, спустився в магазин, перебрав. У мене вже були там якісь певні, так би мовити, заготовки, я знав, що я хочу брати. І я їх обрав хвилин за 15. А Андрій Шарп обирав дуже довго. Він там сидів, я ледве вибрав. З 3000 ножів я 5 ледве вибрав. Сидів за своїм макбуком, там з таким серйозним обличчям, щось перебирав, щось бігав, там туди-сюди носився. Він цей топ-5 прям... важко йому дався. От як мені важко дався, то 5 польових складених кухонників, там дуже дивні були. А ти не От я очікую щось подібне від тебе. Давай так, не будемо томити людей. Що ти хотів спитати? Про критерії? Да. Так, в мене плюс-мінус такі самі критерії. Тобто нержавучість сталі, легкість ножа, яка дозволяє носити його там в шортах або в нагрудній кишені теніски там, чи сорочки, на лямці, EDC-сумки. Тобто момент в тому, що більшість ножів, які мені подобаються, як EDC-шники, вони такі, м'яко кажучи, повнорозмірні ножі, які, окрім як в кишені, більше особо ніде й не поносиш. А літо така штука, що іноді ножик ти хочеш причепити десь де-інде, тому що кишені в тебе всього 2, і вони зайняті, наприклад, там ліхтариком. От зараз я помітив, що я ліхтарики DC-шні, ці лайтівські, дістаю, мабуть, навіть частіше, ніж ніж. Раптове світло, навіть вдень. От ти вийшов там в коридор, все потухло, суцільна темрява. Ти дістаєш ліхтарик, і вже ти можеш хоча б вийти десь на світло. Понарізати повітря ножем від світла. І в мене така штука зараз, що часто в мене на шортах на місці EDC-ножа ліхтарик, а ножик вже десь в іншому, чи на лямці, чи десь там на поясі вже десь чіпляється. І от такі моменти спонукають до підбору цього ножа. Не кожен ніж, здоровенний Voyager, куди ти на лямку не причепиш. На цю кишеню ти цей Voyager не причепиш. А виходити без ножа на вулицю, серйозно, ні, ми ж не з тих людей. Та навіть якщо є місця там більше в тебе кишені, ти носиш великий ніж на кишені, хай він навіть буде плоским. Все одно великий розмір, спека, воно дратує, воно там давить тобі на стегно, ти постійно цей ніж відчуваєш, не так, як коли прохолодно. І тому тут розмір якраз і вага мають значення. Чим менше вага, тим менше воно тисне тобі на стегно. Давай кинемо монетку, щоб дізнатися. Визначити, хто перший буде показувати ніж. Це квотер. Якщо ми побачимо герба національного, так, то ти перший будеш тягнути ніж.
Ей. Там 25 написано. Добре, почну я. Гріші колись було 25, тому він перший. Угу. Я відразу купив собі 2 нарізних карабіни. Ніфіга собі. Да. CJRB RIA. Що цікаво, що цей ніж у мене не відразу сформувався список в 5 ножів. Він був ширший. І потім я відсіював, дійшов до 5. І він на 6-му місці у мене. Да. Угу. Я думаю, багато хто здивований бачити в моїх руках такий скромний, такий маленький CJRB-шник. Ні, ну давай чесно, джентльменські ножі автоматично напрошуються на літо. Так, більшість з них якраз таки витончені, вони не важать 150 грамів, вони, ну, як правило, менше 100 грамів. Даний ніж, що він нам пропонує? За абсолютно притомний прайс в 1600 гривень. Угу. Це ніж сучасного CNC-виробництва. Бренд CJRB, він славиться своєю якістю обробки деталей, своєю якістю збирання підгонки, центровки, шліфування, слюсарки. І от взагалі береш ніж, і якість його виконання, при тому, що цінник його абсолютно конкуруючий з більшістю китайських бюджетних брендів, він по якості на дуже високому рівні зроблений. Весь час здається, що там стоїть асист, а там асиста немає. Там підшипники. Керамічний підшипник в полімерному сепараторі, абсолютно адекватна, давно відома шведська нержавійка Sandvik 12C27, чудовий вибір на літо, мені так здається. Той самий Opinel, тільки краще. Ну як? Ну так, опінельна сталь, спуски від обуху, такий маленький, компактний, різучий ніж для скромного, заощадливого джентльмена. Абсолютно більшість EDC-шно-джентльменських задач цей ніж виконує. Тут у нас є кліпса приховане носіння, і лайнер-лок, досить зручний в користуванні. Ножик компактний, ножик відразу проситься на кишені, як тільки береш його до рук. І невисока вартість, вона, як ти кажеш, каталізує бажання мати його при собі. Маса грам 60, мабуть. 61,5 показують мої ваги, при тому, що довжина клинка 75 мм. Тобто це не мікропіпка? Він, ну, для мене це мікропіпка, але вона от на межі такого EDC-шного ножа. Просто розуміння EDC-шного ножа зараз настільки розширилось, так би мовити, одночасно з асортиментом і з різними вподобаннями у людей, що не можна сказати, що типу, конкретно це EDC-ніж. Для когось це мікропіпка, для когось це прям великий ніж. Ну, мікропіпка, знаєш, от все одно ти думаєш відразу про якийсь шафл чи щось подібне, там, де дуже обмежений перелік робіт, ніж через свої розміри може виконувати. Тобто там конверти посилки, експерименти типу Шарпа і Туризма, або в пару до великого ножа. Оце мікропіпка. А це невеликий EDC-шний ніж все-таки. Тому що цим ножем можна і приготувати собі поїсти. Там на одну навіть порцію. легенькі шорти на шнурочку, якісь отакі от кишені сорочки, лямочки сумочок, всякі різні такі от маленькі кишеньки. Це його природнє середовище. І все в ньому добре, він доступний в різних кольорах, в різних виконаннях. Крім такого, кольору ще, здається, є м'ятний і навіть версія в карбоні, яка на 100 гривень дорожча. Тобто все добре, крім того, що він не проходить тест параноїка. Справжній параноїк лише з таким ножем на вулицю не вийде. І коли тримаєш його в руках, розумієш, що, ну, типу, щоб тобі спокійно почуватись на вулиці, зараз потрібно мати... Напевно, було б непогано взяти ще якусь дерев'яну ножаку про всяк випадок. Ну і, можливо, час від часу доведеться оцю маленьку біологічну зброю вичищати з підшипників. Так, можливо. Що ти думаєш про цю штуку? Та, в принципі, з усім згоден. Він був на 6-му місці у мене. Я його цілком розглядав. Сучасний Opinel. Не більше, не менше мінусів, як таких у нього і немає, чесно кажучи. Opinel в такому розмірі буде не таким зручним. По-перше... Ну, я ж кажу, сучасний. Ну, це вже, якби... Типу, кліпса, одноруке оперування. Це все-таки такі критерії, від яких зараз важко відмовитись. Ну, ще один мінус, звісно, що я не люблю китайців. Щось мені підказує, що і китайці тебе не сильно. Але ніж очевидний на цю, якби, категорію. Ну і не викликає питань у правоохоронних органів. CJRB RIA, або як його ще називають авторія. Ніж перекупа. Якось так. Ну, логічно, що я теж вирішив стартувати з джентльмена. Я взяв трошки дорожчий ніж, десь вдвічі. Всі ті самі чесноти, легкий, він, по-моєму, лише на 10 грамів важчий за RIA, проте тут клинок... Давай. Проте тут у нас уже повноцінний по довжині клинок для EDC-шника.
80 грам. На 19 грамів важче. Всі ті самі до 100 грам. Проте у нас 90 мм клинок. Тобто всі роботи в місті, які можна придумати для EDC-шника, він здатен виконувати зручно. І ще й хвацько щось проштрикувати. Ще й хвацько проштрикувати. VG10 сама по собі має нормальні антикорозійні властивості, плюс тут ще й з покриттям. Що ще сказати? Фліпер зручний, вузенький, кліпса є кліпса, світлі накладки, не буде нагріватися на сонечку, закриває темний метал. І що сказати? Єдиний мінус, як і у Ріа, це підшипники. Це підшипники, які можуть теоретично забиватися влітку, а можуть і не забиватися. Це у нас, як він називається, це Kaiken Air. Kaiken Air, все вірно. І саме цей клиночок за дизайна Лукаса Берліна. З Air'ів мені оцей, це, мабуть, Normal Blade? Да, схоже на те. Схоже. Normal Blade, тип профілю мені найбільше подобається. Або Straight Back. Або Straight Back, так, рівна спинка. Джентльмен, це логічно. Для літа клас, наймолодший, мабуть, клас і найлітніший клас. Так. Як на мене. Не відчувається якоїсь суттєвої різниці. І той досить легенький. Як Гріша показував, як ручку носити, теж цілком його можна на кишені. На кишені. Погоджуюсь з твоїм вибором. Ні, ще один мінус. Ціна. Все-таки у нього цінник солідніший. До речі, я коли підбирав топ-5 ножів на літо, я робив його таким чином, щоб перекрити максимально широкий діапазон цін. Тобто це я почав з найдешевшого. І, відповідно, ми будемо по моїм ножам рости до преміального сегменту. В принципі, у мене те саме, але я за іншою логікою. Тобто у мене теж в різних цінових сегментах, але показувати я буду трошки за іншою логікою. Може, це і цікавіше буде. Можливо. Насправді. Ну давай, що там у тебе наступне по ціні? Повернемося до старого. Це РКТ М16. Я взяв його не через те, що він тобі не подобається, хоча я це знаю. І це теж зіграло певну роль. Насправді, я чесно вважаю, що це класний ніж на літо з ціною до 2500 гривень. І на відміну від CGRB-шного Ріа, цей ніж у мене був на EDC. І він чудово справлявся з EDC-шними задачами. Там десь в якійсь із попередніх каш мені, здається, написали, що Григорій Соя ніяк не аргументував свою позицію, коли відстоював ЦРКТшника. Ти його там просто розмазав так емоційно. Стільки там проти нього наговорив. Хоча насправді, чому ні? Ніж компактний, ніж відносно недорогий, при тому, що це флагманська модель відомого, всесвітньо відомого бренду ножів. Кіт Карсон досить, не те, що досить, а один з таких найбільш авторитетних людей. Саме в плані складаних фолдерів, мені здається, що він складаних тактичних ножів. Десь на рівні з Ернестом Емерсоном по крутості, з моєї точки зору. І цей ніж, при тому, що він досить манюній такий, він абсолютно нормально закривав більшість EDC-шних задач. Так, порівнюючи його з різними реконами, вояджерами, спадами, ним не так буде зручно нарізати салат. Але саме як EDC-тактик компактний літнього такого сегменту, він чудово цим порається. Ти бачиш, що він Карсон Емерсону не так. У Карсона є певна фора перед Емерсоном, тому що саме серію М, оті 3 чи 4 чуваків в тапочках, десь в очереті були ліквідовані. Емерсон похвалитися таким не може. Хоча є історія з Терненком є. Так. Там без тапочок був, але займався боксом. Є моменти. Так от, по ЦРКТ М16 не так багато, насправді, компактних тактиків. І збалансованих. От він не сильно важчий, у нього щось маса, здається, 80 грамів, при тому, що... Подожди, а Extrema Ratio End, легендарний мікротактик, який... То наключник, давай так, то не мікротактик, то наключник. Тактичний наключник? Це щось новеньке. Тактична мікропіпка, а то тактичний наключник. Це різні речі. Давай, ми не будемо мішати окремо мухи, окремо котлети. Добре. 80 грамів, при довжині клинка 80 мм. Аус 8, яка в тебе не заїжджав її влітку. Дуже хижий спірпойнт,
А що там нержавійка? Аус 8. Сталь на руків'ї чи алюміній? Сталь, але з чорним покриттям. І я одного разу не бачив, що в тебе влітку сталеве руків'я заіржавіло, яке вже покрите. Так от, суцільне металеве руків'я, фрейм-лок, фліпер. І цей ніж проходить тест параноїка. От його береш до рук, з ним виходиш, і нема такого палкового бажання взяти з собою ще якусь нажаку, про всяк випадок. Тобто він дозволить тобі нарізати булочку навпіл і в разі чого щось хвацько-динамічно понарізати і попроштрикувати. Особливо у тих параноїків, які дивилися фільм «Нікіта», і от та сцена там в туалеті з таким громадним мужиком, якого вона усмирила, і таким маленьким ножичком. Люди, які трошки шарять в цьому ремеслі, вони зі мною погодяться, що його абсолютно достатньо, щоб напластилінити тих чи інших недобрих людей. Загалом, з мінусів, що я в ньому можу виділити, хіба що кліпса в положенні тімдаун, яка мені не сильно подобається, і те, що цей ніж не любить Андрій Шарп. Все інше в ньому добре. Ти знаєш, я тоді все сказав, всі мінуси, я сьогодні хочу його похвалити, цей ножик, твій вибір. Бо завдяки металевому чорному руків'ю ним можуть користуватися люди, у яких хронічно мерзнуть руки, знаєш, влітку. Тобто ви його поклали на сонечко, потім взяли і можете зігріти ваші руки. Так? Цілком хороший буде EDC-шний варіант для цієї категорії. У мене такої дурної привички взагалі нема. Хіба що може бути з опінелем, з якимось, я не знаю, Cold Steel Pocket Bushman, який ти розкладаєш, і потім, якщо в тебе руки якісь чимось зайняті, тобі важко однією рукою скласти, вкинути в кишені. Якщо ніж обладнаний таким замком і таким механізмом відкривання, що дозволяє тобі легко відкрити і закрити його, то в мене це вже на автоматі. Я дістав ніж, я ним виконав роботу і відразу я його склав, сховав до кишені. Це вже настільки напрацьовані рухи. Це індивідуальна звичка, розумієш? Як з ар-15 карабіном. От він тебе постійно на запобіжнику, ти його знімаєш з запобіжника лише перед тим, як відстріляти. І відразу ставиш на запобіжник, коли знімаєш, прибираєш ствол від мішені. От щось подібне і з цими ножами відкрив, зробив роботу, відразу на автоматі закрив і вкинув в кишені. Щоб цей ніж десь лежав на якомусь пеньку на сонечку, поки я з чимось іншим пораюсь, у мене такого в принципі нема. Тому я це як мінус не розглядаю. А ножик на літо... Я ж сказав, це плюс для тих, у кого мерзнуть руки. У кого мерзнуть руки, це плюс. У мене був такий ножик, але він був з лайнер-локом і за цим от невідмикаємим запобіжником, який мені не сильно подобався. І я це придивляюсь тепер до версії з фреймлоком, тому що той попередній я подарував. А з фреймлоком мені навіть більше подобається. В ньому ще більше якоїсь... надійніше. Надійніше, так. Да. Береш його до рук, розумієш, він тобі точно не складеться на пальці. Така маленька, але дуже зла ножака за все ще притомний прайс, враховуючи всі його чесноти. Маленький тактик на такому... Так. Маленький тактик, яких ще пошукати. Цілком металевий на фреймлоці, що може бути надійніше. Другий ніж. Не всім подобаються от такі вузькопрофільні джентльменські ножі. Я про це подумав і думаю, треба щось взяти таке більш широке. Але легеньке. Широке, але легеньке. Артисан. Забув, як модель називається. На S якось. Прихильник артисанів. Зараз, да. Я поки вмивачки... Sirius. Бачиш, вилетіло з голови. Артисан Sirius. Ти цей ніж колись оглядав, Гріша, коли він тільки прийшов. Я б на нього, мабуть, взагалі не звернув би уваги. Якби не мій огляд. Якби я не склав оцей перелік критеріїв літнього ножа. І він дуже непогано під нього вписався. Наша улюблена уже тепер аерозольна сталь. Як балончик перцевий. Так, RPM 9. Що ти скажеш про її корозійну стійкість? В наявності. Не іржавіє. Повноцінний клинок, тут, по-моєму, трошки менше 9 см. Лайнер-лок. Підшипники. Мінус підшипники. Гладенькі, але цупкі накладки. Вага 90 грамів при повноцінних розмірах. Тут є фронт-фліпер, який не всім подобається, але ним можна оперувати. І ти дуже слушно в своєму огляді сказав, що ним можна користуватися як чим? Об кишені відкривати. Як Emerson Wave. І я спробував, і воно дійсно працює. Так працює. Клас. На літо легенький повноцінний ножик, який ти можеш відкривати прямо з кишені. Але нема гачка. Нема гачка. Гачка нема. Але можна роль гачка виконує
Фронтфліпер. Так, прикольно. Тобто цей ніж можна відкривати 3 способами. 3. Як фронтфліпером, як шпеником, так і як вейвом. Всього 3? Це Рей Лаконіко, точно. Може ще інерційно, але я не пробував, дизайн, чесно кажучи. Де там мій Рей Лаконіко? Останнім часом щось я придивляюсь до його дизайнів. Ага. Про ці ножі ви теж скоро побачите. Скоро дізнаєтесь усе. В новій рубриці. Мені подобається ось така обробка G10. Вона все ще цупка, але при цьому не така, як у того улюбленого Cold Steel, так, в якій теж достатньо добре забивається всякий дрібний бруд літній. Інерційно також відкривається. Здавалося б, ну нічого такого, але і форма у нього, нічого не виступає. Хочеш ззаду присунув, хочеш спереду в кишеню. 90 грамів, здається, важить. Повноцінні розміри, хороша корозійна стійкість. Так він от не вражає своїм дизайном. Він якийсь такий, простий, от максимально простий. От побачив його і забув. Моментально. Але грамотно зроблений. Достатньо високі спуски, фальшлезо, він тобі і кольне, і різне, і є заточний чойлик, його ще й заточить нормально. І є навіть зробили таку маленьку під логотип, залишили ділянку з постійною товщиною, яку можна затиснути, тому що отакі от кінжально-подібні ножі, у них подекуди буває проблема з загостренням, якщо ви користуєтесь заточними системами, затискачами. Коли там отакий профіль з ребром жорсткості і спуском і фальшлезом. Не можна. Його подекуди важко нормально зафіксувати, там потрібно гратися танці з бубнами. Тут вони залишили. Тобто все-таки Рей Лаконіко, він шарить. Навіть прізвище, Лаконіко. От він лаконічний такий у нього дизайн. От знаєш, я себе на думці спіймав, що ми настільки звикли до оригінальних якихось дизайнів від компаній, від авторів, що от лаконічні дизайни зовсім перестали чіпляти. А він якраз цією стежкою йде. Тобто ніж як інструмент, максимально зручний, але при цьому без всяких там причудливих оцих дизайнерських рішень. Як тобі кліпса його? Я поносив трошки на кишені, по зручності нормально, по дизайну лаконічно. Не знаю, в мене ніяких... Лаконічний дизайн від Рея Лаконіко. Так. Ніяких зауважень, на відміну від цієї кліпси, про яку ми скажемо пізніше. Є там моменти. Хоча це фрезована титанова кліпса, яка часто таки не... Типу, що туго сідає на кишеню? Я не відчув. От ця мені нормально зайшла. Мабуть, от дивися, важливий момент. Люди не приділяють цьому достатньої уваги, а ми чомусь про це з тобою не кажемо. Важлива не тільки тугість кліпси, а й матеріал, до якої вона притискається. Тобто, якщо у вас якийсь там шершавий, не гладко оброблений G10, чи якісь накладки типу спайдерківських, і у вас туга кліпса, то щеплення буде одне. А якщо там гладкий метал, то щеплення буде зовсім інше. І від цього буде залежати посадка і з'єм ножа з кишені, наскільки це легко буде відбуватися. Отут відшліфована G10, і в мене ніяких питань немає. Коли одягаєш, нормально одягається, знімається воно легко з кишені. Мені це подобається. Комфортно. Не легко, а комфортно. І це якраз заслуга того, що тут відшліфований G10. Не знаю, можливо, мене б зупинила маса в 90 грамів і фрезована кліпса з титану. Якщо розглядати саме, як ніж на шорти, на сорочку. Але конкретно цей ніж прикольний, мені подобається. Я про нього робив огляд, і там я все, що хотів, все сказав. Огляд в тебе теж такий лаконічний, на 3 хвилини вийшов. Який ніж, такий огляд. Але прям я для себе відкрив, якось по-іншому подивився. Навіть мене, не зупинило те, що він китайський. Прям от Лаконіко постарався. Прям інструмент. Так. Лайнер-лок. Все легко почиститься, хіба що, підшипники. Підшипники захоплюють світ і не дають реалізувати повномірну мою концепцію. Погнали далі. А штангенциркуль ти взяв для чого? Про всяк випадок і ваги теж. Окей. Щось заміряти, щось зважити. Так. Розмір пакетика з ваніліном? Є ряд речей, які можна зважити і заміряти. В тому числі пакетик з ваніліном. Так.
Walker Plus Urban Trapper. Ніж, який був актуальний ще до його створення. І буде актуальний ще багато років. Як тільки він з'явився, його відразу почали називати вбивцею ендури. Тому що при практично такому самому за довжиною клинку він має масу в 48 грамів. Клинок 90 мм з добротною різучою від G10, яку... 98? Тут майже 10 Ні, 90. Трошечки менше, ніж ендури, але... Як на мене, Лаконіко значно ближче до ендури, ніж трапер. Ну, у ендури повнорозмірне руків'я, яке значно легше тримати. Тут руків'я лаконічне, таке витончене, тендітне. Це ближче все-таки до джентльменських оцих. Але ти маєш практично повнорозмірний клинок, різучий, тонесенький, з добротно різучою від G10, яку Walker Plus гартують, на відміну від спаїв, на повну катушку. От у мене немає питань до їхньої від G10. І з нею приємно працювати. Вона класно ріже, довго ріже і адекватно гостриться. Тобто мені вона більше подобається, ніж спайдерківська. Це фліпер на підшипниках з титановим руків'ям. І маси в 48 грамів вдалося досягти за рахунок чисельної перфорації і такої скелетизації цього руків'я. Це, ну, і титан легкий сам по собі. Так, це тендітний ніж, це такий от ніж DC-шника джентльмена, який не буде ним рубати якісь дрова, не буде ним товкти кригу, я не знаю, займатися якимось такими речами. Це... Але склади його, будь ласка. Покажи. Клинок майже повністю ховається в титанові плашки. Тобто при транспортуванні це дуже міцна конструкція. Прям дуже міцна. Так, та йому нічого не буде. Він от не прогинається, він насправді збитенький такий, не дивлячись на те, що тут такі настільки багато отворів, він, по суті, полегшений. Але товщина плашок титанових. Максимально полегшена. Тут скільки можна було цього титану вибрати, вони стільки і вибрали. Але це ніж, який дозволить тобі з комфортом нарізати, не знаю, салатик десь на пікніку або в офісі, будь-які яблучка, помідорчики, апельсинчики ти цим ножем наріжеш. І от такий от літній ніж для DC-шника, в якого є відчуття, не знаю, раціональне мислення та 6 тисяч гривень в кишені. Це добре сказано, Гріш, це добре прям сказано. Він мені, от, чесно, подобається. Це Берт Зінкер, це Urban Trapper, тобто це міський мисливець, типу такий бракоша. Це, в принципі, для людини, яка готова здерти шкуру прямо в місті. Зняти шкуру чи здерти шкуру – це різні речі. Ну, зняти. Ну, спробувати зняти, якщо не вийде, то здерти. Якщо ви свого Urban Trapper у Григорія Сої, то можна зняти. Якщо ви на заводському загостренні, то доведеться подекути здирати. 48 грамів. Будь-які шорти. З повноцінним клинком. Будь-яка сорочка, будь-яка кишеня, лямочка, сумки, тобто всі ці альтернативні варіанти носіння на легкому одязі абсолютно спокійно цей ніж вам забезпечить. При тому в тебе 90 мм різучого клинка. Коротка, але глибока кліпса. Питання ось до отворів у мене ніяких немає, до великих. Тому що це і полегшення, це і дизайн, і вони такі зі знятими фасками, тобто там нічого не буде забиватись. А от дрібні отвори, я розумію, що це дизайнерське... Це теж дизайн. Це дизайнерське рішення, але вони дуже добре будуть накопичувати оцей бруд. Те саме стосується насправді і Мені знаєш, що ще подобається? В нього кліпса з досить широким таким от... зоною притискання. Зоною притискання, яку теоретично можна використовувати так от як затискач для грошиків. Поєднати два в одному. Вкинув десь в кишеню шортів або там в сумку. Це круто. Собі. Подвійне призначення, мені це подобається. Якщо ви з тих джентльменів, яким не потрібно раптово діставати ніж в 1 секунду з кишені. Можна поєднати, так би мовити, DC-шний ніж і затискач для купюр. Але готуйте свою стару зубну щітку для того, щоб час від часу оце діло чистити. А загалом, по вазі, це чемпіон поки що. З мінусів особисто я можу виділити лише незасухарений фрейм, який титановий незасухарений фрейм, який в повній мірі демонструє нам те саме контрольоване залипання, як ти колись сказав. Так, от воно тут якраз в наявності. Так, може для безпеки це і непогано в даному випадку? Правда, дивлячись, як буде стиратися матеріал в зоні контакту.
Це особисто моя точка зору. Він залипає. Можливо, це добре. Ну, я особисто не сильно люблю, коли ножі залипають. Комусь це подобається, комусь ні. Я суто свою думку висловлюю. А якщо туди пшикнути це в принципі, любрикантом? Любрикант можна спробувати. Це гарна ідея спробувати любрикант. Пшикнути от в ту щілину лубрикантом. Щось таке спекотна погода, спекотний такий настрій трохи. Знаєш, це не той ніж, яким хочеться щось типу силою кромсати. Щось. Так, а яким з них хочеться силою кромсати? Цим. Цей не залипає. Тут фрейм, сталевий фрейм. Оцим можна, він тебе ніяк не обмежує. Ти береш його до рук, така длубалка, якою без проблем. Ти розумієш, він може силою длубати, але ним не хочеться. Ну, типу, я б цей ніж би не брав для того, щоб силові роботи виключно робити. Силове длубання – це він така може, це як опція. Типу. Раптова ситуація, яка от виникає в тебе тут і зараз, і ця ситуація не запитує у тебе, слухай, ти не хотів би зараз щось ножем подлубати, там, динамічно щось понарізати, щось підважити, щось накрамсати, відірвати, штрикнути, кинути, не знаю, роздовбати. Цей ніж абсолютно не передбачає. Не дивлячись на те, що тут контрольоване залипання, яке, типу, не мов би мало б додавати йому якоїсь там умовної надійності, що, типу, в тебе фрейм залип, і він не відразу в тебе от злітає. Ні. Я думаю, це не той випадок, коли це потрібно. Та й загалом, знаєш, от влітку якось не хочеться якісь силові роботи робити. Хочеться от ріжик, щось таке порізати, помідорчик, огірочок, щось таке приготувати легеньке, поїсти. В принципі, якщо брати там за товщиною обуха, ми десь сюди і схилялися. Тут все у нас до 3 мм. Тут менше 3 мм все. Ну і геометрії, крім з цього пана, всі такі різально-різучі. Особливо цей твій Kaiken Air. Так. Дуже різучий. От. Це ти теж для помідорчиків брав? А чому б і ні? Why not? А як воно ріже? Воно ріже добре. Добре. А чому воно має різати погано? Геометрія різуча. Окей, добре. 2,7 по обуху, якщо я не помиляюся. Спуски від обуха. Більше колюче, ніж різуче, ну нехай. Так а що одне інше не заважає? Його зараз врятувало те, що він не мильний з коробки, він прямо гризе зараза, я ледь не порізався щойно ним. Нехай буде. Добре. Помідорчики нашматуєш бігом. Це от з одної серії ножі, до речі. Вони, бьокерівсько-джентльменської серії, назвемо так. А давай зараз заміряємо їм зведення. Ми ж нікуди не поспішаємо, це ж гостра каша. Urban Trapper, чи як його зараз іноді називають Urban Trapper, показує нам 0,302. І обух зразу. 0,302 зведення при обуху 2,3. Kaiken Air теж 0,3. 0,4. Трошки товстіший, при обуху 2,3. Ну, можна порівняти їх, так. Напевно, все-таки трошки буде грати висота спуску, спуск тут різний, але це не складе прям критичної різниці, я думаю. Коли ти гарячий, спітнілий і раптом хочеш порізати огірочок, тобі буде так пофіг на ці 0,1 на зведенні. Так, абсолютно правий. Це вже цифри такі, які не суттєво впливають на ситуацію. Діставай там з задньої кишені черговий джентльменський фолдер. Треба згадати, що я хотів показати наступне. Ти так, вирішив взяти нову серію від компанії Victorinox, яка називається Companion. Якщо у вас є Mora Companion, ви легко запам'ятаєте назву і цієї серії. У вас може бути Mora Companion, Active Companion і Vix Companion. Просто 3 культових бренди в Україні. Так. Взяти, до речі, цю ніж з цієї нової серії мене наштовхнула жіночка, яку я побачив на вулиці. Вона йшла з таким, знаєш, як це назвати, кольє, не кольє. Ну, коротше, така штука на шнурку, яка висить поверх одягу. І я потім думаю, скільки людей носять всякі ланцюжки, всякі кулончики, підвіски, отак, всякі інтересні хлопці, красиві дівчата, отак поверх одягу носять на шиї. Я думаю, і ніхто не ламає шиї, воно не обривається. Чому? Тому що вони не в екстремальних умовах, вони в місті. Якщо ти десь в ліс ідеш, то це, звісно, може зіграти дурний жарт з тобою. Я недавно робив відос про шийні ножі. Там в коментах
підтвердили, Так, що це але- паракорд на шиї не хороша ідея. Але якщо ти в місті, в принципі, зачепити, можна десь зачепитися, можна. Але вірогідність його не така велика. Плюс, тут у нас не таке вже й міцне завідне кільце і карабінчик, якщо ножем зачепишся. Якщо паракордом, звісно, Ну, тут тобі глина. да, може бути біда. Але, тим не менш, як варіант, перенесення не в кишені ножа цілком притомний. Ну, готовий зашморг, як там написали в коментах, носиш на шиї. Ну, це от з твоїх параноїків, які не виходять без М16, так? Параноїки ніколи паракорд на шиї А от носити не будуть. такі хлопці, от як Дієго за камерою, який от на оверсайзі футболочці йде, і тут у нього хопа, такий аксес, який зовсім не викликає якихось питань, як такий стильний аксесуарчик. При тому це єдиний поки що з тих ножів, які ми взяли, єдиний мультифункціональний ніж. До речі, цікаве рішення компанія Victorinox вперше втілила тут. Вони прибрали консервний ніж. Люди в місті не так часто їдять консервний на EDC, як виявляється. І поставили більш функціональну річ, як їм здалося. Знаєш, що це? Зуб акули? Ні, це відкривалка для посилок, для пакувань. Чорт! Забирай. Угу. І от Прикольно. саме для міського Victorinox це цілком логічний інструмент. Коли не подумав, що це відкривалка для Прикинь. посилок. Але наскільки це, мабуть, прикольна штука. Щоб не пошкодити посилку. Я розумію, для чого це. Тобто це такий інструмент, який дозволяє надрізати виключно упакування Угу. і гарантовано не шкодити все, Так, що там так. всередині. Не потрібно викручуватись там якось ножем цим. Так. Як там в коментах під шийними ножами написали, що шийний колстіл – це найкращий інструмент, щоб лякати різних бабусь на пошті. У всьому іншому це цілком стандартний такий трьохрядний Victorinox. Крім оцих гарних накладок, які вони зробили в кольорах там обраних міст. Це от розфарбування Сідней називається. Є ще Нью-Йорк і, здається, Паріс. Ну, по-сучасному, по-європейськи. Так. Штопор. Шило, не буду відкривати гачок, але тут дивися, що вони реалізували цікаву штуку. Стандартно у нас пінцет, а тут у нас відразу Там ручка дві має штучки. бути. Так. Ручка, до речі, в умовах от міста непогана така штука. Так. Ще один достатньо такий необхідний аксесуар для міста. Автограф комусь, наприклад. Автограф можемо поставити. Ну і, звісно, зубочистка. Тобто від стандартних двох аксесуарів, зубочистки і пінцета, вони прийшли все-таки на 3 і додали ще й маленьку ручку. Ну, отаке рішення. Вага, по-моєму, 70 грам, якщо я не помиляюся. Я думаю, навіть ніжна шия жіноча може витримати таку вагу. Що скажеш? Особисто я б не носив би, але виглядає прикольно і функціонально. Ну і він веселий, літній, такий, необтяжуючий. Люди дивляться, радіють сонечку, радіють життю, такі веселі кольори, світловідбиваючий паракорд, на тебе не наїде машина. Все добре майже. Веселий літній ніж. До речі, по веселості він поки що у нас... Він взагалі не вписується. Тут така, знаєш, компашка зібралась. А це як неформальна молодь, знаєш, на фоні дорослих степенних людей. Ну, так це ж нормально, знаєш, ідеш серед степенних людей, тут хоп, неформальна молодь проскакує. Альтушка якась. Чи як їх там називають зараз. Ну, можливо. І краще, до речі, казати пані, а не жіночка. Пані? Пані. Вони ображаються, Або... коли кажуть жіночка. А леді? Можна? Мені подобається слово леді. От воно якесь таке. А чому ж ти сказав жіночка? Воно що не... Не знаю. Ну, це ж теж нормальне слово. Ну, жінка, хай буде. Чоловічок, жіночка. Ну, можливо. Ні, я не хотів зневажливо до жінок якось звернутися. Пані. Пані. Або леді. Панянка, леді. У тебе лазерман, мабуть, якийсь сурж зараз буде. Ні, в мене все нудно. Кершов. О май гад. Белеєр. Сьогодні такий мікроакція від Григорія Сої, він дуже турбується про людей, у яких хронічно мерзнуть руки. Це вже третій ніж з металевим руків'ям у нього. Правда, слава Богу, світлим. Тобто біле не так нагрівається. Четвертий також.
ти показуєш своє бачення цього питання, я своє. Я чомусь був впевнений. Bel Air, це чудово. Я чомусь був впевнений 100%, що ти викинеш якусь таку штуку. Що ти або шийника притащиш, або якийсь от вікторінок. За це от є в тебе таке. Мене легше передбачити, ніж тебе. В тебе 100% буде якийсь прикол, про який глядачі не будуть здогадуватись. Я вирішив уникнути шийних ножів, фіксадів, шміксадів і піти от шляхом класичних складаних ножів. Фолдер. Оце от те, що в 99% випадків буде обирати людина собі на літо на шорти. І Kershaw Bel Air – новинка, яка, мені здається, ще не встигла розкрутитися, розумієш, не встигла стати якимось культовим ножем. Ще не встигла, ні, не так, вона не встигла стати бестселером, але культовим ножем, здається, вона вже стає. Так. Ну, принаймні у нас вона не так популярна. По причині того, що він недавно з'явився. Це відносно новий ніж, в якому багато людей бачать просто сіренький кершик, якийсь коржик там. А він так, на фото він так і виглядає, так, насправді. Сірий керш за 9 тисяч гривень. Серйозно? Так, багато хто бачить. Я бачив в цьому ножі ніж американського виробництва з бездоганним виконанням і механікою, зі сталі CPM Magna Cut. З бездоганної сталі? З бездоганної сталі. Яку не так часто ви можете побачити з Black Stonewashing. За 9 тисяч гривень. І в цьому контексті це всього 9 тисяч гривень. Насправді не так багато ножів зі сталі Magna Cut в бюджеті навіть до 10 тисяч. Поки що. Я думаю, ця ситуація буде покращуватися, але поки що так. І це ніж, який своїм потенціалом, з моєї точки зору, просто таки засовує за пояс ще один відомий ножик, який вже став культовим, суперпопулярний Benchmade Bogout, який теж коштує 9 тисяч гривень. І от саме цей ніж дуже часто можна спостерігати в кишені на шортах, на різних таких от літніх штанах, сорочках, сумках і EDC-шників, в яких знайшлось 9 тисяч гривень. Вони чомусь обирають Bogout. Ну, тому що Bogout напряму асоціюється з легким EDC-шним ножем. Це, типу, завжди, що легке, маленьке, класне. Bogout. Якщо їх отак от, так би мовити, зіштовхнути лоб в лоб, то ножі обидва виготовлені в USA, обидва мають замок Axis Lock, дуже схожу механіку, практично однакову ергономіку. Так, у Богаута трошки більше руків'я, трошки довший клинок, і він легший. Ну, це не видно так навскидку, з метра цього не видно. Kershaw трошки важчий і має трошки коротший клинок. Да, давай зараз. Ось суцільно-металевий ніж. Отакого розміру, цікаво. Принципова відмінність в тому, що цей от розмір, який тут є, ти не зможеш в повній мірі використовувати для будь-яких EDC-шних задач. Він суто такий от різучий різак. І в жодному випадку не длубальник, не якийсь там ковиряльник. 83 грами, що абсолютно притомно для EDC-ножа, важить Kershaw Bel Air. І всього 53 Bogout. Але при цьому у нас тут не перфоровані сталеві лайнери і накладки з алюмінію. Що таке 30 грамів для спітнілого, накачаного, здорового мужика в шортах? Абсолютно. Що таке зайвий кілометр для скаженої собаки? Це ніж, який не прогинається, в якого є, чорт забирай, боночка посередині руків'я. Я тільки побачив, у нього сталеві лайнера з алюмінієвими накладками. Так. І оцей болт просто такий в стилі Zero Tolerance. Так. У бенча всередині лайнерів не спостерігається, він такий весь ріденький. Але він чомусь культовий. Bogout це... Тому що він любить прогинатися під свого хазяїна. Bogout і Altair – це два ножа, які просто на поверхні, коли ти шукаєш собі легенький різачок на літо, але я їх не взяв по причині того, що він просто... Ну, дивись, от я не хочу мати в себе на кишені отакий ніж. Видно? Так от. Оп. Дивись. Ну, от... Є таке. Якось ти, коли береш до рук ніж за 9 тисяч гривень і отак от стискаєш йому накладки, тобі якось аж ніяково стає. Мені, знаєш, фанату Cold Steel, просто аж ніяково. Так ти розумієш, ну, по великому рахунку ти не будеш відкривати коробочки, різати помідорчик, огірочок, і от для того він і є. Ну, так, от напрошується його роль. Цей ніж, так, дивись, напрошується роль от другого ножа. Коли в тебе є основний ніж, от другий, а як один... Тест параноїка? Він не пройде. Беремо Kershaw Bel Air. Тут у нас
Гріша Просто... міг би стати на нього, але ми не будемо. Просто, він вивалився з кадра просто. Як ти його не притискаю, він в рази потужніший. Це вже заявка на універсальний ніж, з яким не страшно вийти в наші складні часи. А я нагадаю, що зараз ми живемо в таких умовах, де функціонал EDC-шного ножа, він дещо от розширений. Всі все розуміють. І якось хочеться мати надійніший інструмент при собі, про всяк випадок. І що ми маємо, врешті-решт? Магнакат проти S30V. Обидві ці сталі виробництва Crucible, CPM, але між ними 20 років розвитку, 20 років прогресу. Я про це навіть не думав. Еволюції. Просто рівно 20 років еволюції порошкових ножових сталей. Ти згадай просто ножі, які були 20 років тому, які зараз виходять. Уяви. CPM S30V – це 2001 рік. Це одна з перших взагалі саме ножових порошкових сталей. І Магнакат 2021 рік з'явився у нас. Тобто, мовно кажучи, це початок, а це сьогоднішній день. Це 9 тисяч гривень, це 9 тисяч гривень. Як казали одні персонажі з іншого ютуб-каналу, ви ж дорослі люди, приймайте рішення самостійно. За рівні кошти. При тому, що Магнакат, навіть на такому зведенні, це ж сталь, яка за рахунок лігатури такої збалансованої, вона за своїми властивостями, як глубальний інструмент, вона близька до 3V, до 4V, до таких високованадієвих сплавів, які не бояться скрутки, бокових навантажень. Міцна, живуча сталь. Міцна, живуча, різуча і дуже корозійно-стійка сталь. На відміну від S30V, яка класна, порошкова, різуча сталь, яка може в тебе заіржавіти від того, що ти сплітнів. Може викришитися, якщо ти почнеш щось скручувати цим ножем. І взагалі 20 років розвитку, це вам, таки вони щось мають. І геометрія клинка, прям супер ріжик, можна сказати. Височенні спуски. Я не скажу, що так? 80 грамів, так, спуски до буху. Не скажу, що 80 грамів це прям так важко, щоб обрати не цей ніж, а багаут. Два мінуси. Ціна, ми знаємо, середній гаманець, в принципі, наших покупців. Так, звісно, мінус – це ціна. Але ми не могли обійти дорогий сегмент. І Axis Lock, знову-таки, ми повертаємося до бруду. Не самий брудостійкий замок. Так. Він у них називається Kershaw Duralock. Duralock, так. Щоб не називати його однаково з Axis. Duralock. Якось так. Логічний вибір, логічний. Ви мене можете клювати, захейтити, але я не міг обійти цей ніж повз цей топ. Це той самий найдешевший ніж із М390? Так. Viper Key, да, правильно? Key. Таке. Ключ. Майже повноцінний по розмірам, легенький, компактний, вага там, здається, щось 70 грамів, якщо не помиляюсь. Давай зважимо. 74. 74 грами. 68. Легенький карбон, при тому цупкий, при тому не буде так нагріватися, як сталеві накладки на Григорєвих ножах. Геометрія ідеальна для різу. Сліпджойнт. Будете хейтити, але він тут тугий. Для літнього ножа замок, на мою особисту думку, це останнє, про що треба думати. Тому що, як правило, літні ножі, вони розраховані на легкі роботи. І з будь-якими легкими роботами міцний, тугий сліпджойнт справиться на всі 100%, на мою думку. Вперше я, до речі, подумав, що носіння в чехлі, а не на кліпсі – це плюс для ножа. В першу чергу для його гігієни. Тому що весь цей піт, мікроклімат буде залишатися на чохлі. А так у тебе буде мікроклімат всередині піхов. Навіть звучить якось дивно. Принаймні захист від твого поту буде краще, ніж коли він просто буде на кишені. Причому, що тут М390, вона і так корозійна стійка, плюс до цього всього менше пилу буде забиватися, всякого кишенькового бруду. Та й сама конструкція, так, відкрита, там нема де особливо накопичуватися цьому бруду. Де там відкрита конструкція? Я маю на увазі конструкція без замка, тобто там немає ніяких пазів, нічого такого.
промити її достатньо легко. Я не мав на увазі, що відкрита конструкція між плашками. Не знаю, що додати. Серед дорогих ножів я так подивився, а які мінуси? Які мінуси? Відкриття двома руками? Може комусь мінус, кому ні. Комусь мінус, комусь ні. Для мене це мінус. Та я зрозумів, швидко не відкрив, нікого не запластилінив. Я не люблю ножі, які важко відкрити і закрити однією рукою. Але я не можу погодитися з тим, що це прикольний ніж. М390 за незахмарний прайс, дизайн Яспера Вокснеса, карбон, абсолютно адекватний розмір для EDC ножа. Ергономіка хороша, він весь такий оцей гладенький по-італійському, при тому от карбончик все-таки якоїсь цупкості додає в утриманні. Можна різати довго. Це джентльменський ніж, який, до речі, буде актуальний в майбутньому, коли можна буде десь подорожувати. І от в тих країнах, де законодавство не дозволяє мати тобі якийсь ніж з замком фреймлок, з одноруким таким фацьким відкриванням, з агресивним зовнішнім виглядом, це може спровокувати поліцію. Ти знаєш, я чесно тобі скажу, наразі я б його собі не купив би. Але це ніж, я його побачив, я його не можу забути, цей ніж. То ти вже не перше приносиш його на гостру кашу. Та вже... Viper як мінімум один раз саме на кашу його приносив. Тобто він захоплює своєю такою досконалістю в рамках джентльменських ножів. І знову лаконічно все. Абсолютно збалансований ніж в усіх значеннях, крім якщо вам потрібен замок. Скільки він коштує? 7 чи 8? Щось таке? Там є дорожча версія, яку я не взяв з титановими бойстерами. Мені оця подобається, з суцільно карбоновими наборами. Гарний карбон, полірований, гладенький. Що у нас? Маньяго, Viper М390, Яспер Вокснес. Тобто за ці параметри, за ці моменти він коштує абсолютно притомних грошей. Знаєш, така тенденція, мікроножі, мікротенденція. Люди щось почали, М390, це там базова сталь, треба щось цікавіше. Вже Бьолер Удехольм одумалися, вони вже її як базову для М398 чи чогось іншого. Камон, народ, це топова вже сталь. Я перепрошую. Ви що, прикалуєтесь? У неї суперхарактеристики, тим паче у виконанні італійському. Це одне з найкращих, що можна знайти в ножах. Насправді. Ми вже просто розбаловані, нам хочеться нового, давай нові кращі сталі. Зупиніться. Це класна сталь, це суперова сталь. Це ганебно сприймати М390 за якусь базову сталь. Я читаю кожен раз, думаю, що відбувається? Магнакат все одно ніхто не хоче купувати. Купуйте М398. Зато скільки людей купують собі AR RPM9 і задоволені, розумієш? Тим, що вони мають за ці гроші. Так. Я все чекаю, коли хтось зробить розбір сталі CPM Магнакат. Отак само, знаєш. Може, Руслан зробить? Який? Та неважливо. Поїхали. Якийсь Руслан, можливо, зробить до фіналістів. Розбір. Так, до фіналістів. Що, моя черга? Да, давай. Моя черга. І так. ЗТ 5.45. Тобі перелетить за нього, я думаю. Чому? Щось мені так здається. За ЗТ чи за 5.45? Та й за ЗТ. Якось так сталося раптово, що він відразу привернув мою увагу, коли я збирав цей топ, і я в ньому, я вцепився в цей ніж, взяв його, я його зрозумів, відкрив, закрив пару разів, подивився, що по геометрії, що по зручності, і, якось зрозумів, він там має бути. Магнакат, абсолютно не здивований цьому, мені здається, коли ми брали свої зетехи з Магнакату, це було щось унікальне. Це було ексклюзивне, це був Магнакат, а зараз ти такий, Магнакат. Тобто він просто окупував всі ножі в сегменті більше $150. Приходять нові новинки, нові поставки, Магнакат. Все просто, він затьмарює собою всі інші порошкові сталі. Скоро можна буде заміксувати щось таке. Магнакат, кат-кат. І так нарізати. Кат-кат. Треба Сані Краві написати, що може він зробить якусь лімітку з Магнакату, це буде круто, буде написано Кравакат, Магнакат. Магнакат. Прикольно, так. Саня, подумай. Тобто ідею на шару ти підкинув. Так от,
ZT-545. Якось так сталося, що компанія Zero Tolerance, вона от славиться міцними такими ломами тактичними, ну, принаймні раніше. От, це так було. Зараз у них багато різних, не зовсім ломовитих ножів, але все рівно, от ZT це от той ніж, який уособлює в собі міцність, надійність, невбиваємість, але не завжди різучість і не завжди компактність. Як правило, ті нечисельні компактні ZT, вони не сильно щось ріжуть. А тут ми маємо таку... Да, можемо згадати, що ти казав про мікрозатехи, ці всякі. То мікропіпка і затеха, це воно не в'яжеться, щось воно взагалі у них не пішло. Це не їх сегмент ножів. Ну, навіть екстремарацію зробили це. Це гофрований шланг. Якщо його розтягнути, він наче здоровий, а якщо стиснути, то він і короткий, і смішно виглядає. Можливо. Знову за ЗТ нам прилетить. Знову. Так, треба фільтрувати, я думаю, те, що ми зараз транслюємо. От, для наших глядачів. Загалом, ZT класні ножі. От. Але якщо їх розглядати як такий повнорозмірний універсальний тактик, і в тих випадках, коли тобі не напряжно носити щось, що важить там 130-140 грамів. А то і 180. А то і 180. Якщо тобі такий кишеньковий танчик, окей, ну, добре, ти береш його і ти в ньому не розчаруєшся. Якщо ж ти хочеш це носити на якихось легких шортах або отак от на сорочці, ну, типу, воно буде аж занадто тобі цю сорочку витягувати. 180 грамів не надто зручно. У тебе будуть питати, у тебе що, сколіоз? Та ні, це просто сорочка перекосилася. Все нормально. Воно, типу, по кольору підходить, але подиви, як це виглядає дивно. Ну, дуже дивно. м'яко кажучи, дивно. Типу, такий кирпич в кишені носити. Може класний, але не для цього. От якось так трапилось, що саме 545 ця модель, вона поєднує в собі всі ці якості. Тобто вона абсолютно не обтяжлива, її зробили спеціально такою легенькою. Навіть бачиш, що такими повибирали титан максимально, от, де тільки можна, мініатюрну таку кліпсочку зробили. Взагалі я в шоці від цієї кліпси. Кліпса просто от, мікропіпочна кліпса, розумієш? Я б коли побачив цю кліпсу, я б прикинув, що, мабуть, там якийсь такий мікронайф, а там, по суті, повнорозмірний ножик. Дивись, що тобі завадить ним працювати на EDC. Більшість задач він виконує. Спуски від обуху, тонко зведений, тонкі по обуху, фреймлок засухарений, підшипники фліперок для поціновувачів Zero Tolerance, для тих, хто хоче затеху, так, щоб влітку носити і ні в чому собі, так би мовити, не обтяжувати життя. Будь ласка. От я в преміальний сегмент літнього ножа в собі от бачу от саме так, у вигляді ZT-545. Там під карбоном там вже немає цього лайнера? Ні. Тобто максимально легка конструкція. Як для цих матеріалів. Скільки він нас важить? 58 нехай. 58 грам, а ну дай, 50, чекай. Хочеться в руках потримати. 58 грамів. І ріжуча крайка у нас 80 мм. З товщиною по обуху 1,9, ну нехай там 2 буде з погрішністю. І 1,9. Зведення 0,4. Могли б і менше. Слухай, він буде шикарно різати. Могли б і менше зробити. 0,3, 0,4. Так менше 2 мм по обуху, я в шоці просто. Я якось повз нього пройшов. А чому ти сказав, що мені за нього прилетить? Тому що я думав, що він більший, товщий і важчий. Він так виглядав просто. Тобто він виглядає як повноцінний кишеньковий ніж. І враження, коли ти дивишся зі сторони, що він значно важчий, якийсь він більший. Я думаю, от через це я думав прилетить. А він легенький, він реально 50 грамів, він на кілька грамів важчий за метелика. Всього на кілька грамів. При тому тут титан, карбон, міцний фреймлок. Така різачина. Ні, клас, слухай, повз мене пройшла ця модель 545. 308 у них є, тепер 545. Ні, і вони десь пропорційно десь... Так, скажи, я теж помітив, що 308 ZT, це прямо вона уособлює в собі таку міцність 308 калібру, потужність. А 545, малоімпульсний патрончик, так, він злий досить, насправді, він високоскоростний, він може наробити горя. І так само, як це ZT. Витончений такий ножик, він легенький, але до нього не треба ставитися як до якоїсь мілкашки. Височенні спуски при 1,9 по обуху, я просто в шоці, чесно. Я не очікував такого приємного підвоху, якщо можна так сказати. Піджимаю, все, поняв. Від так, цього. Звісно, він не ідеальний. Ну так, якщо
протупити і підтискати фреймлок, то відкрити через фліпер буде важкувати. Звик просто до 350, і там цієї проблеми немає. А в більшості фреймлочних ZTEC ця проблемка є. Тут тобі прямо оця виборка натякає, що постав середній палець на неї, і потім тільки відкривай ножик. Угу. Клас, Гріш, от тут ти мене прямо вразив в саме серце. Скільки там прайс у нього? Теж вражає в саме серце. Так, там забирай. близько не хочу. 14. Нема в мене грошей, все, я поняв. 5,45. Але це, якщо не враховувати цінник, це майже ідеальний отакий літній ножик. Угу. Ну, і якщо, ще десь на секунду, якщо у вас, наприклад, замерзає права долоня або ліві пальці, то ви можете їх гріти на цій металевій частині. Ну, да. Ще одна металева накладка. А в усьому іншому, в принципі, якщо по іншим характеристикам судити, то я б сказав би, це чемпіон серед усіх тих ножів, які ми сьогодні взяли. Мені подобається, як вони осьовий зробили. Бачите, колір. От мені нагадує... Antique Bronze. Ні, він мені нагадує гільзу 545. Колір такий, знаєш, як ну може бути. лак оцей, що вкривають радянські бути. набої. Ні, дуже гарний ніж. Продуманий. Прям респект. За те респект. Єдиний мінус – вартість. Ну, як і практично будь-яка ЗТ, це не дешево. Але на літо це супер ніж. Прям красота. Але я думаю, я тебе теж здивую своїм чемпіоном. Я думаю, ти не просто так мене розхвалював з цим. Ти зараз якусь суперсекретну зброю якусь вивалиш. Ніж, який максимально підійшов під мої характеристики, які я сформував. Такий є ніж? І він у мене весь сьогоднішній випуск висів не на кишені, а на оцій петелечці, через яку проходить ремінь на штанах. Оце? Kershaw Reverb XL. Тобто, після Zero Tolerance 0545 ти дістаєш Kershaw Reverb. Окей, давай зразу по характеристикам, потім подискутуємо. Значить, вага. Давай зважимо. Давай. 65, коротше, вважать. 65 грам. Легенький ніж. Дуже зручний. Давай. Ну підожди, ну потім скажеш. Нема куди набиватися грязюці. Відкрита конструкція, оригінальний фреймлок. Ну. Хочу помітити. Тут у нас карбончик і G10. Він плаский. У нього є маленька кліпса глибокої посадки. Хочете на кишені носити. Але якщо у вас там все спітніло, він вам тисне, ви просто перекидуєте його зверху, він теліпається як ніж на карабіні. Теліпається як ніж на карабіні. Як ніж на карабіні. Або можна і на шию повісити, я не знаю, куди завгодно. Коротше, у вас є вибір, це вже добре, як на мене. Я люблю таку штуку. Легенький ніж 60-грамовий на фреймлоці, на надійному замку. Всі металеві частини у нас вкриті нітридом титану. Хорошим, стійким покриттям. Хоча сама 8 хром вона і не сильно ржавіє, але тим не менш у нас є додатковий захист від корозії. При тому і на плашці руків'я. По обуху він, здається, 2,7. Високі увігнуті спуски. Ти можеш в цьому переконатися. Давай, поміряй. 2,6 навіть. 2,6. А зведення? Давай. Ні, ну Зараз ми... зведення... 0,7. Але вігнуті спуски. Високі. Але 0,7. Загальна геометрія. Вас підбурює просто щось порізати на пікнічку. Чудовий польовий штананик. Чудовий польовий кухонник. Зі зведенням 0,7. Єдине алаверди, яке Гріша мені, звісно, може повернути, це металеве руків'я. Половинка металевого руків'я. Все інше... і шайби. І нема, нарешті, не підшипники. І шайби. Прямо ідеал. Ідеал для літа. От все сходиться в ньому. Легенький, плаский, нержавіючий, відкрита конструкція, нічого не брудниться. Ріжуча геометрія. Ріжуча геометрія клинка. Ріжуча геометрія до поверхні. Які мінуси? 2 способи перенесення. Просто ідеальний ніж. Цінник, йомайо. Скільки?
Та я не пам'ятаю. Двушка щось. Ні, недорого. Він коштує, да, десь в районі 2. Так, от береш до рук невагомий ніж з досить пристойним за довжиною клинком, з такою хижою геометрією. Такий прям. Якби я не думав про літній ніж на шорти, в житті б на нього не звернув би уваги. От в житті б не звернув уваги. Трошки перемудрили вони з цим фреймлоком, я з ними тут не погоджусь. А що тебе... По-перше, він не виконує ту саму роль, яку має виконувати фреймлок. По-друге, щоб його закрити, не зможеш закрити так, як ти звик закривати всі інші ножі. Тобі потрібно палець таким чином туди от впихнути. Ну, я б не сказав би, що це прям супер незручно. Не сильно тобто, природнім треба звикнути до нього. До нього треба звикати прям суттєво, тому що, по-перше, тобі постійно буде трохи харити, муляти, не знаю. Я вже перепрошую за ці нелітературні слова, але я вже кажу так, як воно на думку спадає перші. Оцей карабінчик, коли береш до рук, він одразу тобі там защіплює шкіру. Це раз. По-друге... Та не знаю, що там защіплює, Гріша. Ти ж не будеш батонити ним. Фліпера нема, шпеника нема. Ніяких емерсонів, шмемерсонів, нічого тут тобі нема. Щоб його відкрити, однією рукою треба підловчитися. Треба прямо. Однією рукою підловчитися. Але ніщо тобі не заважає відкрити його 2 руками і робити все, що ти хочеш. Так, якщо ти висиш десь на мотузці на свій звичайний день і DC-шний, висиш, і тут тобі одною рукою треба щось фліпанути, відкрити і відрізати мотузку, щоб впасти на землю, то так, тобі не вдасться цього зробити. Але... з фантазією у тебе завжди все добре. Це не часто трапляється з пересічними громадянами. Чорт забере. Я не знаю, що ти сказати. Якщо вам подобається, коли у вас в тілі пається якийсь недорогий ножик, товстозведений, то беріть цей. Ой, ти хто там буде дивитися на те зведення, господи? Дивися. Все, що, коментарі не читаєш? Дивись, отак. Опа. Так, от ідеш. Все, так і йдеш, нічого не теліпається, воно там десь під футболочкою в тебе. Він легенький. Розумієш? Він легенький. Подивися. Якби він був важкий, оце теліпання, воно б заважало. Все, ножика не видно. Він повністю сідає на кишеню. Блін, шикардос просто, я не знаю, я собі його куплю. Є бабки позичу. Ловимо на слові. Ні, грошей не позичу. На це точно ні. Ну тоді не куплю. Не зараз. Окей, якось так. Не скажу, що це якась така позитивна нота, на якій хотілося б закінчувати. Ну чому? Ти прямо захейтив його, що він не має права на життя? Я взагалі на нього не дивився. Ну не знаю, він якийсь занадто дивний, мені здається. Трошки от перемудрили, таке, наче туди всього понакидували і не сказати, що це добре. Отвір під темляк. Клас. Не переконує тебе, ні? Ні, він не рятується. Який би ти темляк туди не нав'язав, я не знаю. Ну. Потримайте, народ, зайдіть в магазин, потримайте в руках, можливо він вам зайде. А можливо, як Гріші, і ні. Але я обрав його от за оригінальність і втілення всіх тих характеристик, які я для себе визначив до того, як я обирав, в принципі, ножі. І він під них підійшов. Якось так. Так, і що? Я думаю, ми добре постарались. Ми показали 10 ножів, які закривають будь-який гаманець і будь-який смак. Від найдешевших, там, ну, в адекватному, так би мовити, секторі, до преміальних. Від збочених до адекватних. Від тактичних до джентльменських і від класичних до неформальних. Все можна тут. У тебе тактичний і джентльменський виглядають майже однаково. Це різні речі, я вже пояснював. Да, все. Я згоден з тобою. Ти так от небезпечно їх кладеш. Всі ці ножики можна придбати з приємною знижкою за промокодом в описі під відео. Беріть, копіюйте цей промокод, використовуйте його в інтернет-магазині і буде вам прикольна знижка. Також, окрім ножів, там буде посилання на товари з оцінкою. Так? Які ми там якось пошкодили, і вони будуть за спеціальною ціною. Все? Спеціальні товари за спеціальною ціною. Добре. Все. От на цьому дійсно все. Па-па. Всім до побачення. До зустрічі. Це оплески для вас, бо це розіграш Боу-Рівера, як ми і обіцяли. Ви всі молодці. Ви порахували, скільки було кряків. Насправді це було важко зробити. Задача була значно складніша, ніж здалася на перший погляд, тому що Григорій Соя там не просто крякав, типу кряк, порахуйте, скільки це було, а там були якісь протяжні покрякування, які важко ідентифікувати от в плані кількості, скільки там було тих кряків. Але тим не менш... Хтось рахував, хтось не рахував, і саме за старанність ми внесли і тих, і інших до розіграшу. Мені особливо сподобались добродії, які писали, типу, один кряк, плюс там протяжний кряк писали, і навіть якісь кудахтання там почули.
І всього у нас вийшло 39 переможців, які приймають участь зараз в розіграші. Їх було 40, але одного комуняку ми викреслили зі списку. Принципово. Окей, погнали. Значить, за кожним аккаунтом закріплена у нас циферка, так? Від 1 до 39. Відкриваємо наш рандомайзер. Тут пишемо 39 і генеруємо. Ура! Переміг номер 24, учасник під номером 24. Так, і це у нас 201292. Микола Васко. Як Васко да Гама, чи хто це? Микола Васко, наш славетний адміністратор, вам напише в інстаграмі, зв'яжеться з вами і ви отримаєте свій Bow River з гравіюванням від гострої каші. Я думаю, ти зараз скажеш, наш адміністратор виграв, ніж Spider Bow River. А може він той комуняка, якого ми не взяли? Хто знає. Загалом пишіть, переможець, пишіть нам в інстаграм, щоб ми розуміли, куди вам відправити ваш Spider Bow River. Або вам напише наш адміністратор. Всі, хто не виграв, але був близький до цього, не переживайте. Розіграші будуть в подальшому. Ми цю штуку перепиняти не будемо, тому у вас шанси ще будуть. Все. Дуже дякую. Па-па. Па-па.